Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Партизани і ЗСУ підірвали дамбу в Курській області, затоплені аеродроми, 1549 будинків, 100 багатоповерхівок поснулось під воду та землю через хвилі. Просування резервістів РФ зупинено, Курчату відрізаний від допомоги з Курська. Це вже четвертий вибуток прориву дамби в Росії за останні два тижні. Втім, якщо попередні вибухи були природніми, то цього разу на всі 100 відпрацювали ЗСУ. Рятувальники порадили місцевим жителям евакуюватися через прорив дамби, але зазначили, що остаточне рішення залишають за кожним. Міська адміністрація попередила, що рівень води може підвищуватися, що протягом 1-2 днів допомоги не буде. Пишуть, що хвиля змила 38 танків, ще дві колони з бронетехнікою сунуло повністю під воду. Сотні загиблих, пише телеграм-канал «То про помсти». Військовий глядач Денис Попович пояснив інтерв'ю радіо НВ, чому Україна не коментує операцію, що триває в Курську. Фактор тиші зберігається досі. Насправді ми бачимо рухи з боку росіян. Ми бачимо зібрання Радбезу. З боку росіян ми бачимо обіцянки начальника Генштабу РФ Герасимова зупинити наступ. Малою кров'ю, могутнім ударом вороги будуть розбиті. Перемога буде за нами. Але з боку офіційних структур України нічого немає. Ніхто жодних коментарів не робить, ніяких світлин, фото, ніяких відео зараз не викладається, ніяких висновків ніхто не робить, зазначив Попович в ефірі радіо НВ. Військовий глядач висловив думку, що судячи з цього, операція перебуває на стадії розвитку. Це не кінець. Ми ще побачимо продовження цих подій. Яким буде це продовження, велике питання. Але я думаю, що оскільки зараз коментарів немає, і якщо вони не з'являться найближчим часом, то можна зробити висновок, що ситуація в розвитку, сказав Попович. 6 серпня російські пропагандисти заявили про нібито проникнення ЗСУ в Суджанський район Курської області. Міністерство оборони країни агресора Росії підтвердило бойові дії в регіоні. Голова російського генштабу Герасимов стверджував, що Україна нібито зайшла у складі близько 1000 військових, використовуючи західні бронемашини «Страйкери» і танки, а також БПЛА, системи ППО і засоби РЕП. Українська влада ще не коментувала події. 8 серпня російські Z-пабліки стверджували, що бої в Курській області тривають приблизно за 26 кілометрів від кордону. А за ТД Washington Post з посиланням на радника президента Зеленського писала, що Україна нібито взяла під контроль газовимірювальну станцію Суджа в Курській області. За даними Deep State, тільки за перший день рейду українські сили взяли три села і оточили КПП Суджа. 9 серпня міський голова Курчатова Ігор Корпунков заявив, що бої тривають за кілька десятків кілометрів від міста, де розташована Курська АЕС. Російські ЗМІ повідомили, що у ніч на 9 серпня нібито сили оборони України спалили колону з російською військовою технікою поблизу Рильська Курської області РФ. Відповідне відео почало ширитись мережею. Повідомив російський телеграм-канал агентство «Новості». На відео видно понад 10 спалених вантажівок, всередині деяких тіла російських військових. За оцінкою військового аналітика Яна Матвієва, знищено цілий батальйон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.